тим, хто розраховує на отримання допомоги від держави, у вирішенні так званих комунальних проблем потрібно весь час бути пильними. Правила гри змінюються. Субсидія призначається, якщо є різниця між розміром плати за житлово-комунальні послуги в межах соціальних нормативів та визначеним відсотком платежу своїх теж доходів за попередній рік. Торік відбулись зміни в обчисленні доходів підприємців. Для підприємців було прийнято рішення, їм враховується дохід для платників податків спрощеної системи оподаткування першої групи 2 прожиткових мінімуми, незалежно від одержання, неодержання доходів від підприємської діяльності, для другої категорії 3 прожиткових мінімуми і для третьої категорії 4 прожиткових мінімуми місячний дохід. Постійно зростає кількість тих, хто розраховує на призначення допомоги. В Хусті наразі оформили субсидії вже більше 5200 сімей. Однак більше 400 родин вже встигли відмовити в такому праві. Як пояснили в управлінні, тому що визначений відсоток обов'язкового платежу від їхнього доходу перевищив розмір плати за житлово-комунальні послуги. Тобто сім'я спроможна сама сплачувати комуналку. Не є встановленого відсотка платежу, як багато хто приходять, скаржаться, що казали, 10% не можна платити, більше 15%, але люди не звертають увагу на слова «в межах соціальних нормативів». У кожної сім'ї також є встановлено свій відсоток платежу, тому що доходи у нас у всіх різні. І для певних категорій громадян є свої умови обчислення доходів. Так, для пенсіонерів, наприклад, враховується відсоток тільки від пенсії. Якщо це працездатна особа без доходів, тоді враховуються 2 прожиткові мінімуми, як місячний розмір її доходу тощо. Знято всі обмеження для призначення субсидії. Тепер не призначаються субсидії тільки за умови, якщо сім'я протягом року перед зверненням за призначенням житлової субсидії придбала товари якісь на суму понад 50 тисяч гривень. У Хусті є громадяни, котрі відмовилися від субсидій, таких наразі майже 200. Нащо їх оформляти? Тож мати проблем лишніх. Якщо виїжджати за границю робити, тож то ви не оформляли, ні. Та чи рятує така пільга ситуацію? Ми спробували з'ясувати також на вулицях міста у пересічних хустян. Треба, бо тому що то велика допомога для людей, для пенсіонерів особливо, для незахищених. Толку не є. Дали нам 336 гривень, а за газ ми платили почти 3 тисячі. Ну, а тепер будемо ще по 4. Зміну призначення субсидій варто очікувати з початку травня поточного року. Зокрема, постановою Кабміну дещо зменшено соціальні нормативи використання газу для житлових будинків з індивідуальним опаленням та квартир, які використовують блакитне паливо для обігріву.